Яким був четвер для міста та області, розкажу просто зараз. На часі підсумки далі про таке. Захистити тих, хто рятує життя. Як у Запоріжжі турбуються про медпрацівників. Повне оновлення. У Запоріжжі ремонтують з'їзд з мосту Преображенського на набережну магістраль. Протягом доби кількість хворих на коронавірус в Україні зросла на 397 осіб. Загалом зафіксовано 4161 випадок. З них 186 пацієнтів одужали, 116 врятувати не вдалося. Найбільше інфікованих залишається у Києві, а також в Чернівецькій та Івано-Франківській областях. У Запорізькому регіоні вже 115 хворих. За добу зареєстрували 16 нових випадків, 8 у Запоріжжі, стільки ж по області. Побороли недугу 12 пацієнтів, двоє померли. В МОЗ повідомляють, для медиків, котрі борються з COVID-19, в тестовому режимі запустили онлайн-платформу. Там їх консультуватимуть провідні анестезіологи та реаніматологи. Вчора вже приєдналося 100 медичних закладів. Найближчими днями приєднаються всі решта. Що це таке? Для нас важливо, щоб анестезіологи, реаніматологи мали можливість онлайн-консультування в режимі реального часу зі своїми колегами, з більш провідними анестезіологами, які будуть їм надавати поради, як себе вести в тих чи інших випадках. Дезінфекція будинків та громадських місць, закупівля обладнання для лікарень та засобів захисту для медиків, доставка продуктів самотнім пенсіонерам та людям з інвалідністю – це лише частина того, що робить місто у боротьбі з поширенням коронавірусу. І діяльність у цьому напрямку лише посилюється. Про це заявив міський голова. Звернувся Володимир Буряк і до запоріжців із закликом залишатись вдома на Великдень і дотримуватися усіх заходів безпеки, не забуваючи – що карантин – це не відпустка і не канікули. Я знаю, що багато хто звик відвідувати в цей день церкву, їздити в гості до родичів та збиратися великим колом з близьким. Але цього року любов до рідних, особливо до людей поважного віку, буде саме в прояві піклування про їхнє здоров'я. Давайте кожен предметно подумаємо про це і зробимо все від нас залежне. Закликаю всіх провести Великдень вдома. Не виїжджати на природу, тим паче, що це заборонено та загрожує порушникам штрафними санкціями, значними сумами. Залишаємося вдома та відсвяткуємо у родинному колі. Бо від кожного з нас залежить те, наскільки ще затягнеться карантин. Вчасно виявити недугу. У 6-й міській лікарні з'явився цифровий рентген. Його придбали в рамках заходів боротьби з COVID-19. Вартість обладнання – понад 2 мільйони гривень. Кошти на це виділили з міської скарбниці. Встановили апарат у 6-й лікарні не випадково, адже саме туди доставляють усіх пацієнтів із пневмонією. Якщо ж після обстеження у них підтверджується коронавірус, направляють на лікування до інфекційної лікарні. Завдяки унікальному обладнанню медикам вдасться швидше робити рентген. Апарат легкий в обслуговуванні, а ще має більш якісне зображення, ніж звичайний. До того ж, для функціонування рентгену не потрібна плівка. Обладнання мобільне, його можна з легкістю пересувати, а променеве навантаження як для пацієнта, так і лікаря – мінімальне. Апарат небольшой, замечательно можна розположити везде, і на прийомному покої, і в рентген-кабінеті. И в палатах, и в условиях реанимации, то, что имеется в больнице. Вот. Качество изображения, и это просто что-то нечто замечательное. На боротьбу с коронавирусом с бюджету міста было выделено майже 100 мільйонів гривень. І ці кошти розподілилися перш за все на придбання самого необхідного медичного обладнання, в тому числі і рентген-апарат.
Також спецобладнання та засоби захисту отримують інші лікарні міста. Про це повідомив міський голова. Зокрема, укладаються договори на поставку газоаналізаторів крові, наркозно-дихальних апаратів, пульсоксиметрів, дозаторів лікувальних речовин та УЗД-легень. Також за дорученням мера будуть придбані базові медикаменти та витратні матеріали для лікування хворих на коронавірус, зокрема в реанімаціях. Медики забезпечені запасами засобів індивідуального захисту, де розчинами і антисептиками. Поставки продовжуються, у достатній кількості є швидкі та ПЛР-тести. До лікарень вже надходять додаткові монітори пацієнтів, кисневі концентратори. Внесено вже предоплату на 25 додаткових до тих, що є у нас 63 вже існуючих у лікарнях сучасних апаратів штучної вентиляції легень. Найближчим часом 4-й пологовий будинок отримує апарат штучної вентиляції легенів експертного класу з транспортним кювезом, що дозволить рятувати життя новонароджених з патологією легень, які знаходяться в критичному стані. Також для лікарень міста придбано 100 зволожувачів кисню для терапії хворих. Захист для медиків. Співробітники 5-ї дитячої лікарні отримали від запорізьких благодійників захисні та дезінфікуючі засоби. А напередодні Великодня ще й смачні освячені паски. Докладніше розповість Артур Туркін. Зараз у 5-й міській дитячій лікарні знаходиться близько 150 маленьких пацієнтів. Це діти, котрі потребують невідкладної медичної допомоги. На період карантину планове лікування відтерміноване. Також діють інші обмеження, зокрема, скорочена кількість відвідувань. Окремий корпус обладнаний під прийом хворих на коронавірус. Щоденна робота вимагає від персоналу дотримання усіх заходів безпеки. Великі площі потребують постійного підвищеного ступеню знезараження і дезінфікуючих заходів. Миття рук – це зміна своєчасна рукавичок, це наявність інших заходів, що потребують в роботі підвищеної роботи в умовах карантину. Тому на сьогодні актуальним і на завтра буде актуальним постійне поповнення запасів дезасобів та засобів індивідуального захисту. Про необхідність щоденного захисту говорять і працівники швидкої допомоги. У них виїздів завжди багато, а зараз ще й небезпека вірусної інфекції. На каждом вызове идет смена не только перчаток, но и масок, поэтому у нас выходит огромное количество их за, ну, не только за сутки, но как бы на протяжении всего как этапа работы. Поэтому нам очень важно иметь их в достаточном количестве, чтобы мы могли в полном объеме оказывать помощь не только людям, но и себе, чтобы мы могли только не только людей защищать, но и себя защитить от этих инфекций. Допомогти лікарям вирішили у благодійному фонді соціальні ініціативи. Протягом тижня його представники побували у 10 медичних закладах. Всюди доставляли найнеобхідніше – засоби захисту та дезінфекції. Ми можемо просто допомагати з ургентною допомогою, приймаючи швидке рішення там, де це найбільше важливо. Це стосується, прежде всего, розходних матеріалів, средств защиты, моющих средств, термометров, того самого необходимого, наверное, то, что и требуется постоянно, и то, чего, как правило, не хватало. Поэтому это было понятное решение. А ще напередодні Великодня, окрім засобів безпеки, привозять і паски від запорізьких пекарів. Наступного тижня продовжать постачання рукавичок та дезрощину до медичних закладів міста. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал Z. У комунальних аптеках міста в продажу з'явились медичні маски. Зараз вони є в достатній кількості, тож тепер за необхідності придбати їх можна без проблем. Провізори кажуть, особливого ажіотажу нині немає. Більше розповість Анна Крамаренко. Скажіть, будь ласка, маски є в продажу? Да, з'явилися. З таким запитанням під час карантину до провізорів запоріжці звертаються все частіше. Вадиму медична маска потрібна, щоб потрапити на прийом до лікаря. Тому і прийшов до аптеки. Купили масочку для того, чтобы пойти в больницу попасть. Без масок не пускают, но только с масками пришел в аптеку, купил маску. Последнее время дефицита я не заметил. Сколько раз обращался, всегда были в наличии, все есть. Одноразові медичні маски з'явилися в продажу в міських комунальних аптеках «Примула» кілька днів тому. Їхня вартість зараз 14 гривень 70 копійок. У аптеці кажуть, це навіть дешевше, ніж було раніше, оскільки їх реалізують за собівартістю. Втім, ціна залежить від закупівельної, яка в Україні достатньо висока.
Одноразовые маски получили 10 тысяч. Но как бы такого ажиотажа не было, просто были перебои с масками. А в принципе с марлі можна було із бинтов шити постійно. Провізори кажуть, за потреби планують закупити ще партію масок. Зараз у Запоріжжі працює 4 комунальних аптеки у різних районах міста. Анна Крамаренко, Дмитро Драгунов, телеканал Z. Запорізькі адвокати та юристи виступили із офіційною заявою щодо так званої транспортної справи. Зазначили, повністю підтримують міського голову та наголошують, що усі звинувачення є безпідставними. А саму ситуацію вважають політичним тиском центральної влади на місцеву. Нагадаємо, через те, що Володимир Буряк не зупинив громадський транспорт, аби містяни, які не можуть працювати дистанційно, могли вчасно дістатися на роботу, його звинуватили у порушенні постанови Кабміну. Про це 7 квітня на всю країну повідомив президент Володимир Зеленський. А вже наступного дня до запорізьких перевізників прийшли силовики. Згодом вручили повістку й самому міському голові. Такі дії центральної влади обурили місцевих депутатів та громадськість. Чимало запоріжців стали на захист мера і назвали ці події політичним тиском. Люди створили на сайті президента навіть відповідну петицію, в якій просять зупинити переслідування Володимира Буряка. Натомість юристи кажуть, ніяких порушень закону з боку запорізької міської влади щодо роботи громадського транспорту не було, адже згідно з постановою Кабміну заборона діє тільки на перевезення у режимі маршрутного таксі. А запорізькі автобуси працюють у звичайному режимі. Фактично було лише такий привід взято для певного тиску через кримінальне провадження. Ну, це дійсно питання не нове. Дуже часто під вибори щодо якихось рейтингових кандидатів з'являються кримінальні провадження. До цього і сам мер ставиться дуже філософськи, як він зазначив, повістка так повістка. Ну, тому, але ми, як адвокати, зі свого боку, хочемо надати відповідну юридичну підтримку та навіть таку громадську підтримку міському голові в цьому питанні. Ми, адвокати, да, побачили ситуацію, коли центральна влада в особі голови держави дає, знаєте, таку вказівку правоохоронним органам розпочати там слідство відносно мера Запоріжжя Володимира Буряка. Там, де такі вказівки йдуть від керівництва держави, право закінчується, розпочинається політика. Тому ми, адвокати, вважаємо, що в діях мера жодного порушення законодавства чинного немає, що ця справа носить більш політичний характер, ніж правовий юридичний. 17 квітня нових змін у роботі громадського транспорту не буде. Він продовжить працювати так, як це передбачено постановою Кабміну в умовах карантину. Нагадаємо, проект, який передбачав залишити лише великі автобуси, трамваї та тролейбуси, міський голова разом із членами виконавчого комітету відправили на доопрацювання. Адже головне завдання – оптимізувати маршрути з урахуванням зменшення кількості пасажирів, що передбачено постановою уряду, але щоб кожен запоріжець, який має спецдовідку, зміг дістатись на роботу і додому. Тож має бути максимально збережена кількість маршрутів, необхідних для проїзду городян в умовах карантину. Коротко про надзвичайні події в регіоні – далі у нашому дайджесті. У Приазовському районі під час пожежі загинув чоловік. Займання сталося у нежитловому приміщенні по вулиці Зарічній, що у селі Володимирівка. Вогонь охопив близько 6 квадратних метрів будівлі. Тіло чоловіка виявили під час гасіння. За фактом події триває слідство. У Шевченківському районі горіли 2 легковики. Полум'я охопило 25 квадратних метрів. На гасіння пожежі вогнеборцям знадобилося близько півгодини. Причина займання встановлюється. 700 метрів сіток рибоохоронці вилучили в акваторії Васильівської затоки. Під час операції конфіскували майже сотню рибин різних видів. Також попередили збитки на суму понад 8 тисяч гривень. Усі знаряддя для лову доправили на ізольоване зберігання. Як працює новий рентген у 6-й міській лікарні та чи забезпечені запорізькі лікарі у достатній кількості засобами індивідуального захисту? Про це та інше говорили у першій частині випуску. Йдемо далі. Повне оновлення. У Запоріжжі ремонтують з'їзд з мосту Преображенського на набережну магістраль. Аварійний ремонт, незважаючи на карантин, у місті продовжують вирішувати проблеми житлового фонду.
Діяльність міського голови Запоріжжя схвально оцінили політичні експерти та громадськість. Про це свідчать останні дані соціологічного дослідження. Серед опитаних – провідні політологи, науковці, громадські діячі та представники ЗМІ. Фахівці оцінили також і ефективність діяльності президента України. За п'ятибальною шкалою оцінки коливаються від 1 до 3 балів – від вкрай негативного до задовільного ставлення. Діяльність Верховної Ради більше половини опитаних оцінили всього у 2 бали, а отже негативно. Рецензували стан розвитку Запорізької області, яка, на думку експертів, розвивається у неправильному напрямку. Це підтверджує і вкрай низька оцінка діяльності голови обладміністрації Віталія Туренка, який не отримав від експертів жодного схвального голосу. А от діяльність міського голови Запоріжжя Володимира Буряка експерти оцінюють досить високо. Оцінки губернатора, тобто голови ОДА, це 1-2, а оцінки міського голови – це 3-4. І дійсно ми бачимо, що вони дуже різняться між собою. В чому різниця? Ну, мабуть, в якості управлінських рішень, а також у рівні управління, який є. Майже 70% опитаних вважають, що перемогу на місцевих виборах отримає діючий міський голова Володимир Буряк. Про можливість переваги інших кандидатів свої голоси віддали менше 10% опитаних. Незважаючи на це, на думку соціологів, попит суспільства на нові обличчя матиме місце під час передвиборчої кампанії. Я думаю, що нові обличчя будуть, але дуже буде їм складно в цих умовах пробитися, тому що є такі політичні гіганти, які завдяки національному своєму рейтингу і національному, так би мовити, образу партій будуть тиснути на невеликі партії, які сформувалися на місцевому рівні. Адже саме на місцевому рівні, на місцевих виборах будуть політичні суб'єкти з'являтися. У Запоріжжі медики швидкої отримали 2 біобокси для транспортування хворих на коронавірус. Камери передав один із українських благодійників. Такі бокси дозволять безпечно доправляти пацієнтів з підозрою на COVID-19 до лікарень та захистять від можливого зараження медиків. У кожній камері є спеціальні портали, через які лікарі матимуть доступ до хворого. Захисні бокси обладнані киснем та спеціальним фільтром. Пацієнт, знаходячись внутрі цього бокса, благодаря цим фільтрам, він менш виділяє в окружаючу атмосферу частички вірусу, і благодаря цьому пацієнт не заражає нашу бригаду. Це дуже важливо з метою збереження здоров'я наших працівників. У Запоріжжі частково відновлюють з'їзд із мосту Преображенського на набережну магістраль. Комунальники виконують ямковий ремонт. Кажуть, асфальт зруйнувався через великий потік транспорту, особливо вантажівок. Скільки триватиме реконструкція, розповість Олександра Прошина. З самого ранку біля мосту Преображенського кипить робота. Тут лоащиці відновлюють покриття на з'їзді. Усі роботи виконують за спеціальною технологією. Вначалі з допомогою фрізи ми зняли асфальтобетонне полотно товщиною 5 сантиметрів. Затем ми видуваємо пиль, залишилися камушки, щебінь, підготовляємо цей участок. Потім це все заливається бітумною емульсією і вже після цього укладається асфальт і уплотняється катком. Окрім асфальту, відремонтували і деформаційний шов. Він призначений для зменшення навантажень на конструкції, а рівновага на з'їзді розподіляється рівномірно. Весь поток цих машин прийняв на себе якраз участок моста Преображенського і спуск на набережну. От, якби це частично теж цього послужило. На даному участку ми прийняли провести текущий ремонт полотна, так як був частично розрушений деформаційний шов, температурний так називаємий шов, і було повреждено дорожне полотно. Ремонт з'їзду завершить сьогодні. За гарантію оновлене покриття протримається не менше 5 років. Олександра Прошна, Микита Дейнега, телеканал Z. Замість старих металевих – нові пластикові. У гуртожитку на вулиці Незалежної України 80А комунальники замінили комунікації –
Кажуть, труби були вже старі і давно потребували ремонту. Наразі від колодязя до гуртожитку оновили 60 метрів водовідводу. Ці роботи виконували міські теплові мережі. А ось у самому будинку відремонтували введення гарячої води та частково розподіл. Мешканці скаржилися і на випуск каналізації у правому крилі він постійно забивався, тож вирішили замінити і його. Зараз вже герметизують пластикову трубу випуску. Завели пластик 50, провели по дому, заменили здесь 20 погонных метров трубопровода 50 диаметра, 32 диаметра. До конца месяца концерн МТМ должен завести нам новые трубы отопления, тем самым мы заменим, будем заменять еще здесь подачу и обратку на сам элеватор. Щодня запорізькі комунальники виходять не лише на дезінфекцію громадських місць, а й виконують роботи з благоустрою території. Цього разу взялися наводити лад у парку Перемоги. Зранку працівники «Титану» розпочали косити траву, а ще пофарбували пам'ятники та побілили бордюри. Окрім цього, віднедавна тут постійно дезінфікують дитячі та спортивні майданчики і лавки. Представники КП «Титан» зазначають, після карантину на запоріжців чекатиме оновлений парк. Сегодня постараемся по траве все закончить. По побелке, по краске немножко чуть-чуть. Покос травы обязательно. Полив деревьев будет. Привезут 22 числа 10 тысяч цветов, которые мы сажаем на клумбах под 9 мая. Запорізький туризм йде в онлайн. Через карантин цьогоріч довелося скасувати чимало заходів, що мали об'єднати фахівців бізнесу і туризму для популяризації нашого міста. У профільному департаменті вже розробляють стратегії, які допоможуть і надалі працювати у цьому напрямку, але вже за нових умов. Аби не збавляти темп, цього року планується організувати школу гідів та онлайн-навчання для представників туристичної індустрії. Це дасть змогу не відмовлятися від частини івентів та залучати цікавих спікерів, які раніше не мали змоги приїхати особисто. Перенести доведеться деякі фестивалі, що стали традиційними для нашого міста. Зокрема, це Запоріжжя джазі, який мав відбутися у квітні. Вирішується доля й інших масових заходів, які планувалися заздалегідь. І наші намагання 2 роки зробити Запоріжжя таке фестивальне місто – цього року повинні були дістатися ще більшого успіху, скажімо так, і ми на такій вже були на гарній фінішній прямій стосовно подіявого туризму. Тому, звісно, у нас все змінилося. Звісно, ми до цього не були готові, і ми були готові до того, що не буде фінансування до будь-чого, але, звісно, не до пандемії. Я вважаю, що на сьогодні потрібно тільки підтримка держави, не міст. Ну, це саме повинна бути державна підтримка середнього бізнесу і туристичної галузі. Це повинно бути ряд якихось податкових пільг, це повинен бути ряд якихось, ну, скажімо так, бонусів для цього бізнесу. На цьому у мене все. Ще більше новин дивіться на нашому офіційному сайті, сторінках Facebook та Telegram. Я ж на цьому з вами прощаюсь. До зустрічі на телеканалі ZET.